Тут можна володіти художньою вишивкою і рукоділлям, мережу оплетінням і живописом, декоративним розписом і лозоплетінням, кулінарією і швейною мистецтвом. Кажуть, що туризм – це школа життя. Компетентні педагоги підготують любителів туризму, спортивного орієнтування, спелеології, скелелазіння, краєзнавства, археології, екології, етнографії, геології, рятувальників і екскурсоводів. А тут збираються всі, хто мріє про небо, хто вже зараз готується до професії льотчика, штурмана, інженера-авіатора. Це творча лабораторія для тих, хто прагне пізнати дивовижний світ природи, навчитися розуміти все, що нас оточує. Галерею «Дім Миколи» знають далеко за межами Києва. Саме вона дала творчий старт багатьом молодим митцям. Незаперечним і важливим сьогодні є комп'ютерне забезпечення у всіх сферах діяльності сучасної людини. Тут можна отримати додаткову освіту у галузі нових інформаційних технологій, спрограмування, розробки мультимедійних проєктів, роботи в телекомунікаційних мережах та інтернеті. Вдосконалити свою спортивну майстерність чи освоїти нові види спорту можна у яхт-клубі, на веслувальній базі. Юні спортсмени тут набувають знань і умінь з веслування на байдарках та каної, вітрильного спорту, гри го, шахів і шашу. А це центр моделювання. Тут можна самостійно конструювати та моделювати кораблі, літаки, автомобілі, повітряні змії. Гуртківці радіоклубу виходять на зв'язок з будь-якою країною світу. А юні математики, фізики, астрономи наполегливо вивчають основи наук. Понад 5 тисяч старшокласників міста опановують основи науково-дослідницької, експериментальної, пошукової роботи у Малій академії наук «Дослідник», шефом якої є Національна академія наук України. У палаці працює психолого-педагогічна служба, редакційно-видавничий центр. Гордістю палацу є 12 народних та зразкових творчих колективів, лауреатів міжнародних і національних фестивалів і конкурсів. Своєрідним втіленням професійного визнання і життєвого успіху педагогів палацу став конкурс «Кришталеве яблуко», в якому визначаються лауреати в номінаціях «Надія року», «Педагог року», «Проект року», «Творець зірок», «Методист року», «Партнер року», «Надійний помічник педагога». Але найістотнішим результатом для творчого колективу є його гуртківці і випускники. Для мене палац став дійсно тим осередком, в якому я зміг віднайти себе. Віднайти себе в тому плані, що я зіткнувся з таким явищем, як коло людей, як спільних за інтересами, за спільними думками. І, власне, ці люди, вони виховали, я думаю, багато зробили для того, щоб виховати в мені якісь такі, може, започатки особистості. А це дуже важливо. Мені не вистачало спілкування, а тут я знаходила людей, які мені допомагали, які взагалі віддавали тепло, цю енергію, цей позитивний настрій. Я відчувала себе потрібною, я навчилася допомагати іншим, я навчилася спілкуватися, я навчилася взагалі дуже багатьом речам. Для мене палац – це друге життя, це нове життя і це моє майбутнє, напевне.
Як сузір'я галактики складається з маленьких і великих зірок, так і сузір'я палацу об'єднує маленькі і великі творчі досягнення вихованців, які щорічно з'являються на його освітньому просторі. Серед випускників палацу декілька поколінь визначних діячів держави, науки, спорту, культури. Палац мене виховав, палац дав мені основу, і я безмежно вдячна цьому домові, вдячна всім викладачам. Коли я подивилась сьогодні на цих всіх дітей, я спокійна за майбутнє України. Стрімко плине життя, але як незмінно світитимуть зорі галактики, так завжди нас зігріватимуть зірочки, запалені у палаці. Адже незмінним і незалежним лишається той дух, що відчуваємо у зараз. Він невгамовно притягує і кличе. Це дух дитинства, творчості, любові. Є у Києві будинок, куди ходять залюбки, молоді солідні люди і кумедні малюки. Височіє над рікою, над Славутичем старим, поруч з Лаврою Святою наш палац, наш рідний дім. Наш палац, наш рідний дім.